Вітаю, ви дивитесь «У хаті» та «Хвостаті» – програму про ваших домашніх улюбленців. І сьогодні ви дізнаєтесь про таке. Свято спрямоване на підтримку безпритульних тварин міста. Міні-притулок Сабалдашино – другий шанс на життя чотирилапим. Продовженням фестивального сезону у Черкасах став «Барабака-фест». Як це було? Дивіться далі. Зоозахист стає дедалі популярнішим у Черкасах. Цього разу увагу містян на проблему безпритульних братів наших молодших звернули за допомогою першого у Черкасах барабака-фесту. Справжнє вуха та й хвостате свято відбувалося у парку 50-річчя. Організатори постаралися на славу. Дійсно, подивитися тут було на що. Мовно, територію дійства можна розділити на декілька зон. Конкурс краси, арена показових виступів, благодійний ярмарок, зона аквагрим, фотозона та місце, де можна придбати ласощі. Ми давно планували це свято, ми вже весною робили такий трошки меншу акцію «Велика любов маленького серця». У нас все дуже гарно пройшло, але захотілося зробити саме більше упор на собак, для тих людей, у кого мають собачку або хочуть її взяти. І ось виникла ідея барабаки. Ми її виношували все літо, шматочок осені, і ось ви можете вже бачити результати нашої творчості. Ми думали так, треба назвати так, щоб всі зразу зрозуміло, про що це. І щоб це було яскраво, запам'ятовувалось, і дітям було цікаво вимовляти саме це слово. Подумали собака-барабака, а потім вирішили скоротити, ось вийшла барабака-фест. Основна мета – це збір коштів на наших безпритульних тварин, і на притулок, який у нас є для бездомних собак, на міні-притулок Сабалдашино, на інші потреби безпритульних тварин. І друга основна наша мета – це розповсюдження ідей тримати тварину, брати тварину, не боятися, показувати, як це класно, коли її мати, розповідати, що можна взяти її з притулку. Саме у нас є тут присутні мешканці дворянських порід. Тому саме ідея збору коштів і друга основна – розповсюдження ідеї брати тваринку до себе. Розраховували на одну кількість глядачів, але в останню мить довелося додруковувати білети. Бажання відвідати фестиваль виявили понад 200 осіб. Тут відбувається реєстрація на конкурс краси, песиків реєструють, чепурять, а потім оглядають журі і виносять свій вирок. Взяти участь у конкурсі краси виявили бажання багато йорків, а от мальтеза всього два песики. І один серед них – це Бублік. Господарка Оля про фест дізналася від перукаря Бубліка. Вирішили приємне поєднати з корисним. Сьогодні і участь у конкурсі беруть, і тим самим допомагають безпритульним хвостатим. Я так розумію, головна ціль сьогодні – це зібрати кошти для бездомних тваринок, для того, щоб їх накормити на протязі зими, то безусловно, це дуже, я рада, що в нас в Україні ще люди дбають про менших своїх братів і сестер. Я дуже хотіла собачку. Взагалі, в мене завжди були домашні тваринки. Спочатку це котики, потім, коли ми переїхали до приватного будинку, була собака Лайка. Це така доволі велика порода тварин. А потім, через 13 років вона покинула нас зі старістю, і я дуже хотіла собачку. Чоловік мені подарував такого малесенького чуда. Почесними барабаки-учасниками є Черкаський обласний клуб службового собаківництва. Одним із його учасників є Алабай Юкар. Михайло з 4-річним хвостатим відвідують заняття у клубі від самого народження. Сьогодні демонструють, чому вдалося навчитися. Собака особлива тим, що це є охоронець, тобто собака вона не службова, вона охороняє територіальну охорону, основний її напрямок. Велика, потужна, безстрашна. Ми приймали участь і в виставках екстер'єрних. Окрім того, ця собака двічі проходила тест БАШ і на відміну його складала. Тобто на одному змаганні зайняла друге місце, на іншому – п'яте місце серед усіх порід собак, в тому числі і німецької овчарки. Тест БАШ – це тест собака-компаньйон, тобто на те, як собака себе поводить в міських умовах. Тобто при великій кількості людей, при невизначеному так ситуаціях. Прийшли.
Черкаський обласний клуб службового собаківництва завжди радий співпрацювати із усіма бажаючими, хто допомагає чотирилапим. Вы знаете, такие мероприятия мы, наш клуб всегда поддерживает. Вот. И только девчонки звонят, вот если вот из общества «Друг», вот, ну, мы всегда с удовольствием откликаемся на все их мероприятия, тем более это для, ну, для наших собак. Вот. И одно из любимых моих выражений, что не у каждого дома должна быть собака, но у каждой собаки должен быть дом. И для тех животных, которые находятся в приюте, у которых нету такого домашнего тепла, такого, ну вот, вот такие акции, то есть показываем, привлекаем людей, которые могут помочь чем-то, которые, ну, неравнодушны, в общем-то, к животным, вот. Ну, от этого складывается и отношение в обществе вообще-то, вот, с чего все начинается, с отношения к животному, вот. И переносится, ну, как бы человек, который любит животных, который не пройдет мимо голодного, холодного, вот. Ну, как правило, это очень хорошие люди. На Барабакафесті проходять не лише конкурси, виставки, також всі відвідувачі могли взяти собі додому ось таких маленьких, чудових, вухатих та хвостатих із міні-приюту Сабалдашина. Сім'я Сабалдаш сьогодні привезла до Черкас одного песика і 10 кошеняток. Песик на ім'я Фунтик зовсім нещодавно знайшов прихисток у міні-притулку. Фунтик приєднався з вулиці Руставі. Вот в районе там вот эти кладбищ, большая стая собак таких вот, и увидели его, это позавчера было. Маленький бежал прямо по дороге, вот мы его еле успели схватить и забрать, потому что там глупенький еще, он даже от машин не боится. У зоні аквагриму малечі малювали метеликів, собачок, кицьок на лиці і робили прикольні зачіски, а далі глядачі обирали, яка ж модель найкраща. За символічну плату кожен відвідувач мав змогу отримати професійну фотосесію. Спеціальні тематичні декорації зробили свою справу, і кожен, хто пофотографувався, мав не лише фотозгадки, а також хороший настрій на весь робочий тиждень. Я считаю, что обязательно нужно устраивать такие фестивали. Во-первых, это хорошо и для хозяев, потому что мы общаемся с другими хозяевами, узнаем тоже какие-то тонкости, потому что мы тоже всего не знаем. Как бы и собачки тоже, им же, наверное, интересно, как нам общаться с людьми, так и они все здесь смотрят. Тоже можно много чего нового узнать, даже в плане ухода, кормления. Также можно приобрести тут и одежду интересно. Ну и вообще, мне интересно сейчас. Ще один шанс на життя для півсотні вухатих та хвостатих дарують подружжя Сабалдаш, які власним коштом утримують міні-приют. Неподалік від Черкас існує місце, де знедолених і понівечених тварин рятують і люблять. Родина Сабалдаш вже не перший рік рятує вуханчиків від людей. 17 серпня 2004 року можна вважати офіційною датою створення міні-притулку. Адже тоді Ірина вперше врятувала котика. Взагалі я всю життя животних спасала і жила. Я не знаю, скільки себе пам'ятаю, я пам'ятаю вже с животными, с котами, с собаками, с ужами, с черепахами, с ежиками. Вот. Ну, мечта была, когда пойду на пенсию, сделать приют для бездомных животных. Вот. Немного поинтересовалась, что для этого надо, поняла, что это невозможно, это очень тяжело, и эту мечту оставила. И потом получается, что если человек сильно мечтает где-то, то, наверное, он так и к этому. Вот. Первый спасенный, ну такой уже, в 2004 году, 17 августа, вот можно считать, что это вот начало этого приюта. Специально мы это не собирались делать. Просто когда, ну, много ездим, да, на машине везде, на трассах подбирали сбитых, вот, покалеченных людьми, потому что очень много таких вот у нас пострадавших именно от рук людей. Вот. Ну, в принципе, вот так вот они и появились, эти все животные. Мы не можем пройти, вот когда видим, что где-то больно, где-то на кого-то понадеяться, что, ну, за нами кто-то проедет или пройдет, вот, и подберет. Ну, мы просто берем,
хватаем иногда, выскакиваем, забираем. Все котунчики тут особливі, додає пані Ірина. Після того, як тварину виходжують і виліковують, вона залишається жити разом з іншими братами своїми. Люди не дуже хочуть мати собі понівечених тварин, та коли все ж звертаються у Сабалдашино, то... У нас, скажу сразу, очень-очень такой серьезный отбор потенциальных хозяев, потому что мы, как обычно, люди ищут животных с родословными, мы ищем хозяев с родословными. То есть в родословной у хозяина должно быть любовь к животному, вот такое трепетное отношение, не простое, а именно трепетное, потому что вот такие пострадавшие животные, это необычные, им нужен особое тепло, особое понимание его. Чоловік Ірини Андрій повністю підтримує дружину і додає, що зараз цей притулок – це сенс життя їх сім'ї. А найголовніша мрія – це зробити існування вусанчиків якомога комфортнішим. Для цього будують кошкін дом. Ну, це буде приміщення повністю з отопленням, оборудоване, як жилий дом, скажімо так. Тільки маленька кімната, небольша, там, виходить 15 квадратних метрів всього. Вот, площадь. Вот. Ну, со всеми, для котов все удобства, скажем так, будут. Там будут отдельные кабинки для там, тех, которых надо отдельно содержать, и общие. Тільки уявіть, якою благородною справою займається це подружжя. Скільки тут живе врятованих пустунчиків, від яких відмовились господарі. Родині допомагають волонтери-зоозахисники. Андрій та Ірина заміняють і маму з татом, і господарів одночасно доглядають, годують та лікують власним коштом. І найголовніше, всім серцем переживають за малих. Ви дивилися в хаті. Та хвостаті. Зустрінемося рівно за тиждень.